На Донецькому та Луганському напрямках українські захисники продовжують боронити нашу землю. Завдяки умілим діям та майстерності військовослужбовців угрупування об'єднаних сил протягом поточної доби було успішно відбито сім атак ворога. Наші воїни завдали втрат російським окупантам. Протягом дня українські захисники знищили вісім танків: вісім одиниць броньованої та три одиниці автомобільної техніки, а також один міномет противника. Українські військовослужбовці продовжують мужньо та героїчно стримувати навалу агресора разом до перемоги.